Вітаю всіх на телеканалі «Вітер». Це наш новий проект, який називається «Нові правила». Мене звати Вадим Мурований. Одне з нових правил, нових аспектів нашого життя, що з'явилося, це волонтери і волонтерська діяльність, яка трошечки змінилася з 2014 року. Всі займаються і присутні тут з 2014 року цією діяльністю, але вона стала зовсім іншою, більш насиченою і серйознішою після того, як у нас врешті-решт почалася справжня війна, яку ми начебто і очікували, але не очікували. Тож, сьогодні тема нашої програми. Чи мають волонтери, самі волонтери, отримувати винагороду за свою роботу, бо як би там ми не казали, це все ж таки робота. І я представляю наших гостей: Олексій Гора, ветеран АТО, журналіст, людина, яка воювала в 2014-2015 році, потім займається в тому числі волонтерством, і наш колега в тому числі. І Олексій вважає, що волонтери мають отримувати винагороду. Безумовно, частково волонтери повинні отримувати оплату за свою роботу, як за будь-яку роботу. Так. І Тетяна Сила, теж людина, яку добре знають в нашому місті, в області, засновниця громадської організації «Тільки разом ми сила», теж вона волонтерка з 2014 року, і в тому числі ви після початку повномасштабного вторгнення ви ще й опікуєтесь одним з найбільших гуманітарних штабів в нашій області. І ви вважаєте, що волонтери не мають отримувати ніякої? Ні. Це за покликом душі, серця, допомога – це волонтерство. Тож, отака у нас тема, мені здається, вона досить цікава і точно непроста. Що думають з цього приводу наші глядачі, слухачі, читачі, аудиторія? Ми, телеканал «Вітер» і інформаційна агенція «СІБІН», опитували наших респондентів на всіх наших платформах у соцмережах. Ось результати. 54% опитаних вважає, що так, волонтери мають отримувати винагороду, в тому числі матеріальну. 27% думають, що мають отримувати винагороду, але тільки нематеріальну. І 19% думають, що волонтерство не передбачає винагороди. Ну, звичайно, бо волонтерство – це і є добровільна твоя участь, без усякого заохочення в тих чи інших справах. Що ви думаєте з приводу результатів опитування? І давайте, Олексій, все ж таки з вас. Ні, ну я радий, що я до більшості відношусь, чи більшість до мене. Я вважаю, що опитування, в принципі, репрезентабельне, тому що воно дійсно, люди розуміють, що на сьогоднішній день волонтерство – це і є та ж сама робота, яка повинна оплачуватися. Я розумію, що термін волонтерство означає, що людина допомагає у вільний час. Але ж наші волонтери зараз працюють увесь час. З ранку до ночі. Так. І з ночі до ранку. Так, 24/7. Тому питання виникає, а за що їсти? Люди, які віддають всі свої сили, які віддають весь свій час роботі, вони повинні якимось чином виживати. Волонтерство без оплати приречено на вимирання від голоду. Так, секунду. Давайте тоді в законне русло це переведемо. Закон України визначає волонтерство як безоплатну, незацікавлену діяльність, як добровільну, неприбуткову, соціально спрямовану діяльність. Я підкреслюю, так? Дивіться, тоді оцю винагороду, як ми її легітимізуємо, як ми пояснимо, вона має тоді бути якось законно, ну, як ГЗОТ, так? Тому ми маємо туди в перелік спеціальностей вписати волонтер. Ну, як це має вирішитися? Відповідно до того ж самого закону України, не того ж, але одного з законів України про громадські організації, благодійні фонди, там є така база, що 20% коштів, які збираються благодійним фондом, можна використовувати на вирішення організаційних питань, в тому числі на отримання заробітної плати. Тобто це законом не заперечується для благодійних фондів. Раз. По-друге, і найголовніше. От я, наприклад, пані Тень, не ображайтеся, але я вас волонтером не вважаю. У нас система волонтерства з 2014 року пішла далі, ніж воно існує в Європі і в світі взагалі. Фактично, такі центри, як Притула, Бирюков, Кропхаб наш, Разом ми сила, ви перетворилися на логістичні центри. Ви не волонтери, ви виконуєте ті функції, які виконувати повинна держава або державні органи.
Скільки ви за минулий тиждень матраців зробили для армії? Кілька сотень? Ну, тільки позавчора забрали 70, сьогодні 60 нашили. Ну, це не волонтерська робота, це повинна виконувати держава. Це вона повинна забезпечити. Я розумію, а якщо вони не можуть? Вот. Якщо вони не можуть. Справжній журналіст вже взяв в свої руки все тут. Так. Можна я звичайно? Але в слушну площину все ж таки, Льоша, дякую, що в цю площину, бо я хотів запитати, от ви категорично проти. Так. Тоді дійсно, те, про що Олексій до цього говорив, як мають жити, на що мають жити, ну, врешті-решт, а на що ви тоді живете, якщо не треба за волонтерство? Навіть я не живаю ворогів за те, що я проти цього. Але ж в мене є бізнес давно. Я і далі в бізнесі, але ж я волонтерить можу. У мене є за що жити, і працюю я ще, і волонтерю. Якщо ми підемо на зарплату, завтра всі підуть волонтерить, будуть отримувати зарплату. А вибачте, якщо я волонтер, я отримую зарплату, а приходять до мене 10 жіночок, які допомагають кожен день, зранку до вечора. Ті самі матраси шиємо, зараз ми ношем, які шиємо, ми печемо, ми жаримо, ми складаємо, відправляємо, ми робимо все для наших хлопців. Завтра ці жіночки не прийдуть до мене допомагати. Я отримую зарплату як волонтер, а вони чого, як раби у мене? Я проти. Зразу багато піде в волонтерство, а чого не будуть робити? За ці 8 років не було стільки волонтерів. Завтра їх буде більшість цих волонтерів, тому що вони на зарплаті. А ті, які хотіли допомагати від душі, вони відсіються, вони не прийдуть. І буде з цього толк чи не буде? Згоден. Давайте спочатку тоді визначимо, що означає термін волонтер. Це людина, яка у вільний час допомагає іншим. Так. Ну, волонтери Червоного Хреста, наприклад, які по всьому світу на одних і тих же засадах. Правильно? Тобто, я підкреслюю фразу «у вільний час». Тобто, Тетяна теж у вільний час, якщо вона бізнесмен. Бізнес і вона займається бізнесом. Ви бізнесом займаєтеся зараз. Да. Тобто ви керуєте своєю структурою, ви витрачаєте час. І гроші. Вкладаємо, і отримуємо, і далі продаємо. Плюс пенсія, плюс тобі що. Ну, хорошо. Це поодинокий випадок. От як я розумію це питання, як я до нього підходжу. От зараз я працюю там в Центрально-українському будинку художньої технічної творчості. У нас при цьому будиночку є гуманітарний центр. Невеличкий. Там люди, сусіди з області, привозять речі, ми роздаємо їх переселенцям. У нас при цьому ж будиночку тричі на тиждень проходять заняття для дітей, переселенців і місцевих мешканців. Вони проводяться на волонтерських засадах. Тобто, оцей гумцентр. Є хтось вільний, в кого нема роботи. Навіть директор нашого будинку, нашого центру, йде в гумцентр і дає допомогу. Олена Рутюнян? Так, Олена Рутюнян, Олена Сергіївна. От. Хто вільний, той і допомагає там, в цьому центрі. Ми залучили волонтерів з Харкова, Херсона, наших місцевих, і вони займаються з дітьми переселенців. Тричі на тиждень, кожного тижня, щось нове, нова програма, нова ідея, квести, спортивні ігри, все що завгодно. От це і є волонтерство у вільний час. Ми за це кошти не отримуємо і отримувати не будемо ніколи. Добре, а що таке волонтер законний, який отримує зарплатню? Це він має кинути свій бізнес там, чи роботу. А я краще, зачем? Я буду отримувати тут кошти. Хорошо, у вас же є легальний зареєстрований бізнес. Ну, звісно. А волонтерська діяльність? У вас, ну, от ваша громадська організація? Я не зареєстрована. Всі 9 років. Я сьогодні йду, заява у мене лежить в наловий. Mm-hmm. Я сьогодні підписую, і я вже законний волонтер. За годину. Але ж, звісно, починається, якщо ти волонтер, маєш то, тобі ж ти то повинен робити, то не повинен. Є якісь... Ну, починається схема, система, да. Бюрократія. А я приходжу, я збираю, пакую, люди небайдужі дають. Те ж саме мені дають кошти. Я маю звітувати перед тими людьми, які мені дають.
Якщо мені люди будуть давати кошти, і з цих коштів я буду отримувати зарплату, або як її узаконять, щоб ми, волонтери, отримували зарплату. Я це не розумію. Чи збирати по людях і собі кошти залишати? Як воно має бути? А скажіть, от ви кажете, що там приходять жіночки, допомагають, ну в тому числі ви кажете, кожен там, день. Особливо хто на пенсії, так, кожен то там же 5 місяців. Це мається на увазі, що от ти кажеш, що у вільний час у пенсіонерів можна його вважати, багато. Що весь час, окрім внуків там чи щось там, можливо, домашніх справ, весь час вільний. То що вони не волонтери? Волонтери. Але вони отримують можливість вижити за рахунок пенсії. Тут вони забезпечені апріорі, да. І вони от... А люди, які не є на пенсії. От, наприклад, в світі існує такий принцип – волонтерська стипендія. Волонтери того ж самого Червоного Хреста, то будь-якої міжнародної організації, які займаються волонтерством, наприклад, на виїзді, займаються цим постійно. Ну, до нас приїжджають волонтери Корпус Міра, там ще хтось. Вони ж отримують якісь кошти за свою волонтерську діяльність. Отримують. Оці волонтерські так звані стипендії. Це світова практика. І це нормально. Але це, скоріше, стипендія, все ж таки, а не заробітна плата. Бо якщо це була б заробітна плата, то тоді б, напевно, хтось там години рахував, чи хтось скільки на тиждень. Вона так і називається. Волонтерська стипендія. Це є винагорода така якась, так? Нас збирали кожен рік волонтерів на 8 березня, там, на якісь свята. Облдержадміністрація, Рсполком нас вітали, нагороджували там подяками, грамотами, там запрошували, кафе зробили для нас, саме для волонтерів, бо ми ще відмовились, що краще ці гроші, які на волонтерів кафе, ми краще хлопцям надамо. Вони сказали, це є кошти, які на вас. Або буде концерт для вас, або в кафе посидіть. Якся відзначить волонтерський рух цей, віддячити. Ми згодні. А інакше, я навіть не можу уявити себе, от сьогодні я волонтер, я отримую свої кошти. Завтра дівчата, ті 12 людей, коли цілий день вони зранку до ночі зі мною, завтра вони не прийдуть не одна. Повірте мені, не одна. Якщо вони знають, що десь... Звісно. У мене є люди, які купили 20 кілограм сала по 150, закоптили і принесли мені для хлопців. Вони завтра його купувати не будуть. Вони скажуть, що вона зарплату отримує, а я буду свої кошти влажувати і давати бійцям. Розумієте, у нас інше... Я розумію, про що йде мова. Скоріше за все про те, що у нас зараз півкраїни волонтерів. А особливо ті, хто допомагає там родичам, сусідам, це зараз дуже багато, так? І треба тоді, от, до речі, питання вам обом, а як правильно визначити? От ти кажеш навіть, що Тетяна Сила не волонтер. І я тут здивувався, і думаю, дуже багато наших глядачів просто трошечки там. От, хто є волонтер? Як це? І хто має там сказати? Так? Якісь державні органи, якісь... може, суспільні, громадські організації, хтось, реєстр має бути волонтерів, а решта не волонтер, чи що? Не треба бюрократії, розумієте. Давайте дотримуватися загальносвітової практики. Волонтер – людина, яка у вільний час допомагає. Все, крапка. Людина, яка займається логістикою, людина, яка займається питаннями доставки допомоги на фронт, людина, яка займається забезпеченням роботи волонтерів, це не волонтер, це фактично логістичний центр. І вони вже мають бути на зарплаті. І ось отакі структури, які акумулюють собі... Не волонтери, а над волонтерами, надбудова. Так, які акумулюють на себе усю волонтерську діяльність, діяльність тих, хто у вільний від роботи час допомагає. Оті люди, які беруть на себе питання доставки на фронт, того, що зробили волонтери. У ті люди, які беруть питання. Добре, а якщо це теж волонтер на своєму бусику, я у вільний час сів на бусик і повіз. Питаннячко. Це не волонтерська діяльність? Ти вже у вільний час сів за свого бусику і повіз. Але тобі треба поїсти, заправити бусика. Я сам собі заправився і повіз. А де ти взяв гроші, якщо ти волонтер? Люди дають, люди небайдужі дають. А за що зараз? Але це і є варіант винагороди.
тобто матеріального забезпечення життєдіяльності. Це не зарплата. Не повірите, 8 машин купили. Нехай вони там не стоять 5 тисяч, 6 тисяч доларів. Вони стоять набагато менше. Але ми вже купили 8 тільки машин для хлопців. Вірю, знаю. Ми січас, ось тільки поїхала пташка туди, для хлопців. Де ми беремо гроші? Небайдужі. Друзі, куми, свати. Вони всі розуміють, що в нас війна і що хлопці не забезпечені. Якщо зараз посади, я 100% посади волонтера на зарплатню, завтра відмовиться половина людей, які допомагають добровільно. А я пропоную викреслити з нашого спілкування слово «зарплата». Це не зарплата. Волонтери, які віддають весь свій час, вони потребують допомоги на виживання. Умовно кажучи, це не зарплата. От той же самий водій, який везе на фронт на своєму бусику, і який кушає за кошти, які небайдужі люди вам дають, чи продукти, які небайдужі люди вам дають, це він і отримує оцю допомогу, яка допомагає, яка забезпечує його правом на виживання і можливість доставити на фронт цей подарунок, оцю допомогу, що він везе. Оце, я про це мову веду, що це повинно бути офіційно визнаним, це повинно бути на державному, навіть пускай рівні, офіційно признаним фактом, що це потрібно. І отака допомога, отаке забезпечення матеріальне, воно необхідне і воно повинно бути якось регламентовано, щоб не виникало питань. Ох, вона отримує зарплату, значить вона багата, я до неї не піду. Не потрібно такого бути. Це неправильний підхід. Потрібно, щоб люди, які роблять гарну роботу, гарну справу, отримували за це, як мінімум, можливість нормально, більш-менш нормально жити. Клас, гаряча дискусія. Так, пропоную послухати, що думають з цього приводу люди, не волонтери. Просто наші журналісти пішли на вулицю і запитали людей. Бо ви всередині процесу. Так, я начебто теж, завдяки тому, що ми багато про це пишемо, знімаємо, все ж таки в інформаційному полі от зараз. А що думають люди? Ну, мають, мабуть, тільки чесно. Бо дуже багато волонтерів, які крадуть. Матеріально, понятно, люди працюють. Ну і там дивиться. Дякую. Да. Ну, определенні льготи, то звичайно. Потому що це все одно какой-то вклад в победу України, це само собой как-то должно ж награждаться. Ну, я думаю, це на усмотрение либо государства, либо самих волонтерів. Потому що ну, ми ніяк не можемо вирішити. Ну, я считаю, что в военное время может быть и не обязательно. Вот это такое дело. А когда мирное время, то, наверное, да. И нематериальную, и материальную, и обов'язково. Потому что волонтеры – это ж люди, и хотят есть, и в них есть семьи. И это обов'язково має бути. Ну кому как. Кому материальная может нужна, а кому ну, вообще… Это вообще должно приносить удовольствие, мне кажется. Если они это делают, значит, им это нравится. О, значит, душевная винагорода. Так выходит. От дивіться, люди сприймаються з боку, так? Вони не заморочуються тими там юридичними тонкощами, хто є волонтер, хто ну оцей волонтер, а оцей не волонтер. Вони все ж таки, я думаю, що і вони теж чимось допомагали. Я вже мовчу про те, що всі ми платимо військовий збір, то ми всі дотичні до того, що відбувається, і мені здається, що байдужих немає людей. Скажіть, от. Там вже піднімалося питання про, ну, були ж кілька гучних справ, наприклад, да? Псевдоволонтерів ловлять і так далі. І ці люди вкидають тінь в тому числі і на тих, які вважають, що не треба там дякувати, і на тих, що вважають, що дякувати все ж таки треба. Оце ж треба якось юридично закріпити, щось з цим зробити. Ну, маєш бути якийсь там, ну, наприклад, хто визначить рівень, от як ти кажеш, винагороди або стипендії, або як. Хто це має визначити? Бо для когось там, там пенсіонерці заплати плюс 2000 там, гривень, і вона буде щасливою, але якщо вона буде знати, що і всі решта теж не її визначили, а що це, ну, так, як положено, так, як кажуть. А комусь і 10, і 20, і 30 тисяч буде мало, чи ні? Ні, ну давайте це буде залежати від того, який центр цим займається. Є невеличкі волонтерські центри, яких там купили бензопилу раз на місяць, і це вже вони на третьому небі від щастя, тому що в них вдалося. Є центри, які купують по 200 автомобілів на день.
Тобто різні доходи, і тут не можна їх співставляти і порівнювати. Можливості зовсім різні. Волонтери, які в маленькій Карлівці в нашій постійно збирають продукти, вони не зможуть зібрати навіть коштів, щоб себе утримувати. Тобто тут не можна формалізовано підходити до питання. Давайте всім давати по 10 тисяч. Такого не може бути. Як визнати, той безпілотну купив, а той збирає кошти і багато. То той волонтер, а цьому як зарплату? Згоден, та не зарплату. Давайте ми підійдемо до цього питання таким чином. Ну, можливо, навіть трошки комуністичним, кожному за потребою. От є пенсіонери, які отримують пенсію, і які до цієї пенсії, отримавши невеличку допомогу, матеріально, я не кажу зараз грошима, продуктами, неважливо. Він буде задоволений нормально. Людина, яка не знайшла роботу, але хоче допомагати, він отримує кошти на те, щоб місяць прожити. Чи продукти, щоб місяць прожити, матеріально. Тобто, це я пропозиція, це не апріорі вирішене питання. А як пропозиція, то воно повинен труд оплачуватися, хоч якимось чином. У нас, от ви знаєте, мені здається, що ще є така колізія, що у нас зараз всі, хто не на фронті, і всі, хто не виїхав з країни, а особливо бізнесмени, так? Він, вважають, що там діляться своїм там якимось прибутком, десь допомогли те купити, в тому числі великі бізнесмени. І вони вже там через кому пишуть, що волонтер. Хоча часу не витратили, так, на все це там не пакували там продукти, там не шили там своєї якоїсь праці. З іншого боку, і народ це сприймає, правильно? Люди ж це сприймають, так? Особливо великі бізнесмени, які там мільйонами там жертвують і так далі. От якщо дякувати, наприклад, волонтерам, от як ви вважаєте, скільки, якою сумою можна було б подякувати, наприклад, Сергію Притулю? А давайте вирізняти все ж таки. От меценат, волонтер, спонсор і логістичний центр. Це ми всі чомусь об'єднуємо під одним терміном волонтер. Ну не може такого бути. А по-вашому, Тетяно, скажіть, от Льоша сказав, аж 4. Та їх більше. Їх ще більше. Ще більше, так. Це всі волонтери? Так, як ми починали ще з 14, 15, 16 році, ми казали всі діткам, які в школі приносять печиво, свою шоколадку не з'їдають, а приносять. А я їм всім кажу, ви всі волонтери, бо ви допомагаєте на фронт нашим бійцям. Ви не з'їли шоколад, а принесли бійцю. Ви вже вважаєтесь волонтерами. Вони раділи, на слідуючий раз вони принесли ще по 2, по 3, по 4 шоколадки, бо їм сказали, що вони волонтери і вони допомагають. Тобі ж... А зараз, саме в цей час, визнавати, хто волонтер, хто ні, яку місію хто виконує, розділяти один волонтер такий, другий такий, третій такий, це зараз не то, що недоречно, зовсім. Бачите, от ви використовуєте термін цей «волонтер», принаймні, вставлені до дітей, як таку собі уже винагороду, як таке звання, як таку відзнаку. І вони радіють. Хоча це точно не волонтерство, що дитина, вона не заробляє, вона нічого не зробила, вона просто замість того, щоб сама з'їсти, віддала. Вона принесе 2-3. О, так, вона принесе 2-3, зрозуміло, ми таким чином просто, це виховний момент, так би мовити, до дітей. Але те ж саме, з дорослими ми ж не можемо так робити. Дорослі, їде машина до хлопців. Ті ж самі люди небайдужі, які розуміють, що зараз в країні коїться, вони надають кошти. Заправляємо машину, загружаємо машину, і людина їде туди ж вільний час, хто може поїхати відвести до хлопців допомогу. А це обов'язково треба водію заплатити, бо він їздить туди. Або якщо 2-3 рази на фронт поїхав хлопцям, відвіз продукти, да? Він уже волонтер, бо він же туди їздить, свій час витрачає. Йому треба теж кошти, і він буде волонтер, і слідуючий, і всі підуть в волонтерство. І оце правильно все. Ви вважаєте, що так має бути? Просто на добровільних. Воно так і є. На добровільних.
Ні, ну що не... Таня, ну чекайте, ви тільки що сказали, що водію теж треба заплатити. Я ж кажу, ну, так що, я ж про якщо, це і кажу. Я кажу за те, що треба заплатити, якщо ми нас визначать волонтером, значить будуть всі волонтери. І водії, який один раз поїхав туди, йому треба... За кошти, так? За кошти. Ну, це... Ми оплачуємо, люди нам дають, ми даємо, цьому водію, заправляємо машину, і він їде туди теж. От... Сьогодні один поїхав, там другий, або там так же саме в вільний час. Ну, це почнуть водії. Волонтери, от що роблять ж волонтери? Повертаємося до того, що я кажу, що в нас треба не визначити, знаю, що так таке волонтер. Тоді, чи не здається вам, що найправильнішим буде все ж таки юридично, там, ну, те, що оформлено, так? Я ж так розумію, що найпоширеніша схема – це гуманітарний центр, гуманітарна організація, благодійний фонд, або які ще форми є? Ну, просто громадська організація. Громадська, або громадська організація, або благодійний або фонд. Або просто самоорганізована структура, яка не зареєстрована. Ну от в даному випадку да. Це структура Тетяни, правильно? Правильно? Якщо вона не зареєстрована як ГО, да. Але воно існує як ГО, звісно, це існує. Добровільне громадське да. об'єднання. І якщо організація зареєстрована, вона отримує гуманітарку. Так положено, так? Да? Угу. От, я гуманітарну допомогу не отримую. Да. І якщо їм прислали, всього дали гуманітарку, вони волонтери круті, примірно. Mm-hmm. Я не хочу ніякому разі когось зачепити. Якщо я не отримую гуманітарку, то я собі і не волонтер. А то, що стільки відправлення від нас, стільки допомоги хлопцям іде, то це значить, ми не волонтери. Бо ми гуманітарку не отримуємо. Але ж нам люди, може, більше дають своїх коштів і все, що мають. Вони дають нам. Значить, все ж ми таки такі ж самі, зорганізувати і структурувати це все потрібно, як ви вважаєте? Я вважаю, що це все за покликом. Хочеш бути волонтером, допомагаєш. Не можеш і не розраховуй ні на що. Іти на роботу, заробляти собі кошти і жити на це. Добре. Моя така позиція була. Я з першого 14-го року мала... Піти-дві секунди, піти в налоговую, зареєструватися, я волонтер законний, і може якісь льготи будуть, може ще щось буде, розраховувати на це. За дві секунди йдеш і ти вже волонтер. Ну я цього не робила. Так, давайте. Добре. Я хочу, я займаюся. Копаємо глибше тоді. Якщо нема за що жити, треба йти на роботу і працювати. От ми вже почали там псевдоволонтерів. Так? Mm-hmm. Волонтерство у нас дуже багато людей, особливо ми всі користуємося Фейсбуком. Не було. От щось там останній місяць, здається. Ой, я раніше ніколи не збирав кошти, але тут до мене звернулися. Ось вам моя картка, я збираю. Значить, просто людина дає номер своєї картки. Йому довіряють. У нас все на довірі, правильно? Ну, тому що чи зареєстровано, чи не зареєстровано, але все від довіри залежить. І якщо ми знаємо цю людину, значить ми просто на цю картку йому там накидали, ну, грубо кажучи, так, 10 тисяч гривень, наприклад. Він дивиться, на що їх можна витратити, він витратив, чи він там чеки показав в тому Фейсбуці чи ні. От в даному випадку, Льоша, от скажи мені, оце волонтер чи ні взагалі? От і він щось купив і відправив. Реально півтора місяця тому в мене саме такий випадок, як тільки що описав був. До мене звернулася людина, яку я знаю особисто, яка не може світитися в Фейсбуці і сказав, що йому дуже не потрібно туди на схід певна річ, яка коштує близько 40 тисяч гривень. З однокласницею вдвох ми поговорили, я говорю, та ні, в нас нічого не вийде. Ну давай спробуємо. Вона опублікувала текст, прохання, звернулися до однокласників. За 4 дні зібрали потрібну суму, і через тиждень те, що йому було потрібно, вже було в нього напередку. Все. Він волонтер чи ні? Він військовий. Ні, вважається? Ми в даному випадку, ми стали фактично не волонтерами, а от таким от логістичним центром. Волонтерами були люди, які безкоштовно допомогли перевезти оцю річ з Одеси сюди, в Кропивницький. Волонтерами були люди, які безкоштовно цю річ перевезли з Кропивницького безкоштовно повністю в Краматорськ. Волонтерами були люди, які по 20-30
30 і навіть 20 тисяч гривень кидали на цю карточку, щоб ми вирішили це питання. То вони волонтери? То от до цих людей я ставлюсь як до волонтерів. А ми виконали в даному випадку суто логістичну функцію. Ми забезпечили збір коштів, ми забезпечили знаходження потрібної речі, ми забезпечили доставку цієї речі до кінцевого пункту. Все. О, людина один раз зібрала і вважається волонтер. Я 8 років збираю, відправляю, і я сказав, не волонтер. Я не волонтер. Я не вважаю вас волонтером. В цьому випадку я не волонтер. А ви на даному випадку, ви не ображаєтеся, ви подумайте, що я кажу. Волонтерство – це в нас в Україні воно виросло на геть інший рівень. Такого рівня в світі не існувало. В нас волонтерство з 14-го року перетворилося на структуру, яка замінює собою державу. І от ви зараз якраз до такої структури відноситеся. До вас люди, вашому прізвищу, вашій групі вони довіряють. Вашу групу вони знають. І за всі ці роки, що ви працюєте, низький уклін вам. Ви маєте такий авторитет, що ви тільки завдяки ньому можете це все робити. Будь-яка інша людина на вашому місці і десятої від долі того, що ви робите, б не зробила. Слухайте, у нас попередня програма була про те, хто має забезпечувати учасників бойових дій. Держава чи волонтери? І от мені здається, що можна було зробити таку одну програму, яка витікає з іншої, бо те ж саме, розумієш? І ти кажеш, що волонтери підміняють функції держави, а це значить, що держава тоді ніколи не захоче законно і правильно зафіксувати цих волонтерів, бо вони, ну, я не можу сказати, забирають їх хліб. Вигідно. Це вигідно державі. Все. Воно саме собі відбувається. Зараз в цей час, саме зараз, держава не зможе всіх накормити, вдіти, взуть, і зараз небайдужі, ті самі волонтери мають підтримати всіх, хто зараз бореться в цей час, важкий саме в цей час. А тоді вже будемо розбиратися, хто є хто. Ну, мені здається, те, що Льоша правий в тому, що у нас це таким якимось суспільним рухом прямо стало, якимось, ну, прямо від душі кожен хоче допомогти. Бо бабуся, яка пече пиріжки отам десь, і просто хлопцям у військовій частині, яка отут стоїть у неї, там в селі, да, десь, відносить. Вона волонтерка чи вона просто хороша людина? Ну, вона, ну, не весь час волонтер. Вільний, ну, все ж таки волонтер. Правильно? І як ви казали, що дітям, цій бабусі, якщо сказати, що ти волонтер, або ще якусь там грамоту, або якісь, ну, якесь визнання, от я, чи потрібна отака штука? Давайте про нематеріальне поговоримо. Чим може бути? Завтра, в суботу, я їду до нашої Діни Івановни, якій 85 років. Вона з 14 року шиє валянки, вона шиє тисячами. Ми їздили з Козубом, до неї 5 разів на день народження вітали. Вона сидить день і ніч, вона шиє рукавиці хлопцям, щоб вони копали лопатою цей і мозолів не було. Вона теплі рукавиці, щоб ручки не змерзли у синочків. І вона зранку до ночі, вона шиє валянки. І от я в суботу їду до неї і ще сотню валянок за цей період візьму. Вже галоші буду купляти на зиму, бо ми знаємо, що хлопці, перемога буде, а хлопці залишаються там, і їм буде холодно. І вона сидить день і ніч, вона шиє рукавиці, шиє валянки, суше яблука, що тільки вона, день і ніч, зранку і до ночі. Вона вважається волонтер, бо вона допомагає. Бо вона працює. Вона працює, вона витрачає свій час, так. Свої таланти, вона може пошити, сплести, приготувати, так? Вона це безкоштовно, вона не домовляється, що це... От вона волонтер. А от повернемося до тієї людини, яка дала в інтернет номер картки. Ми просто, це на нашій довірі. Я зрозумів, що це або логістичний, або фінансовий центр, та такий, ну, ні, це посередник. Одноразова акція була. Ну, я одноразова, а є ні. От багато у нас є знайомих. От я теж, знаєш, я ж то там допоможу. У мене є якісь спільноти, там стрілецькі, так, мисливські, так. Спільноти, є там просто друзі, які цим займаються. Я то там подопомагав. Я розумію, що я своїми руками нічого не зробив. Так. Ну, десь я поділився, десь була можливість, десь зарплата, десь я свій там бінокль відправив, там свій рюкзак, ще щось своє, ну, свого екіпірування і так далі. Там, ну, я розумію, що я не волонтер. Ота людина, от вона дала просто номер, вона зібрала, вона виступила таким собі гарантом, що відбудеться отака правильна дуже операція, там, да? Називаємо це так. От дивися, значить, він дав картку, зібрав,
купив те, що треба, і відправив. Ні, якщо це не волонтерство. Це не волонтерство. Зараз у кожного є брат, сват, син, чоловік пішов туди. І от людина не може зібрати і на той самий коптер або на щось. І вона пише своїм друзям, знайомим, що от треба хлопця на підрозділ, треба пташка ця, або там ще якісь колеса на машині. А в нас коштів нема, треба хлопцям допомогти. Людям вірять, її знайомі, скидають кошти, вони купили, вона звітувала, що вона купила, хлопці отримали все. Це одноразова допомога і все. Людина це не волонтер. Вона буває і багаторазовою. Вона буває і багаторазовою. І в цьому я до чого вів? Що в такому випадку найвідоміший волонтер країни Сергій Притула, який просто виступає таким фінансовим хабом, ідеологом цих рухів, і він гарант того, що відбувається, так? Ну, людина, ну, навіть Зеленський, я впевнений, що не зібрав би за три доби, не зібрав би на три байрактари, а Притула зібрав. Чотири. Ну, да, погодьтеся. Якщо ти кажеш, що там громадська організація або благодійний фонд, він може 20% там видавати на зарплату. От є отакий благодійний фонд, який там виплатить, зможе. Ну, зібрав багато, 20%, да навіть не 20, а нехай скромніше візьме, 10, да, десятину можуть зібрати. Він взяв і роздав зарплату тим, хто працював. А в цьому випадку, якщо просто людина збирає, її вся країна і всі знайомі, і воїни, всі вважають, що він волонтер, хоча він нічого не зробив, і юридично він не волонтер, так? І по-людськи він теж не волонтер, він просто зібрав. От якщо він до цього не робив, а потім ми вирішили, що так і ні, всі волонтери мають отримувати. Він що, просто тоді забере собі 20% і використає, ну, він зібрав 10 тисяч, і він буде мати право не на 10 скупитися, а на 8, і о, я заробив. Значить, він мати право має. В законі сказано, до 20% на організаційні потреби діяльності фонду. Це і на оренду приміщень, і на покупку канцтоварів, і на заробітні плати. І тут вже залежить від того фонду. Фонд збирає 20 мільйонів, чи фонд збирає 2 тисячі. Щоб зібрати 20 мільйонів і їх освоїти, за них відчитатися, дві людини це не зможуть. Це повинен бути певний штат людей, які і водіями працюють, які і грузчиками працюють, бо товарів багато. І от ці люди повинні, оці 20, до 20%, вони йдуть якраз на це. От, а фонд, який має 2 тисячі гривень на місяць зборів, ну, це одна людина. Це пів людини. То це навіть не фонд. От. Тобто, добре. Тут питання дуже просто вирішується. Я запилюю вам зараз, Олексію Володимировичу. Одна з найбільш оплачуваних робіт і спеціальностей – це топ-менеджери, логісти, ну, в нашому світі, правильно? Так. А це значить, що, наприклад, Тетяна, як менеджер оцього великого, да? от вона не зорганізована, так? Це ми думаємо, не зареєстрована, це ми думаємо, що, от ти кажеш, логістичний центр. Так, вибач, логіст або менеджер логістичного центру – це та людина, яка має взагалі, ну, вона може всю цю зарплату отримати, тому що топ-менеджер – це, ну, це не грузчик. Вадим Жоржич, ви мені не апелюєте, ви підтверджуєте мої слова. Дійсно, пані Тетяна – це топ-менеджер логістичного центру, який вона створила своїм ім'ям, своїм авторитетом. Але вона, якщо вона зареєструє це як волонтерський центр, то це вже буде її робота. А в нас в державі не передбачена реєстрація волонтерських центрів. Ну добре, благодійний фонд. Я думаю, так. Да. Але якщо в неї немає, ну, так, якщо ми говоримо про негрошову частину, якщо це тільки, ну так, да, матраси, бабусіні пиріжки, там ще щось, якісь речі і так далі. А тут же питання совісті. 20% пиріжків з'їсти? Ні, ну, в нас за законом громадські організації мають право на комерційну діяльність, яка йде на організаційні заходи. Тобто, то ще й вести, ну, паралельно. Це інше питання. Ну, тут оплата чи не оплата топ-менеджменту такого рівня – це вже фактично питання власної совісті. Стало в нас. Бо у нас воно ніяк інше не регламентується. Нема в державі такої. Все ж таки ми підходимо до того, що, ну, щоб правила гри було б класно, так? Так, да, їх немає. Дивіться, дуже цікава думка людини, нашого експерта, якого ми попросили прокоментувати цю ситуацію, тему нашої програми. Андрій Чевурін,
редактор Ліги сміху, продюсер дуже багатьох телевізійних проєктів, в тому числі там «Країна У», колишній капітан команди КВН Харківського авіаційного інституту, дуже знана людина в нашій країні. От я знаю, що з усією командою Ліги сміху багато там відомих акторів, вони їздять по Київській області. Ну, я підписаний в Фейсбуці, ми друзі, і тому я бачу, де він там, вони приїжджають, відбудовують якісь щось власними руками. Оце справжнє волонтерство. Вони там комусь дах зробили, комусь там забори, щось там. От вони приїжджають, займаються оцією хатою такої тітки. Вони приїхали, хоп-хоп-хоп-хоп, там все. Зробили фоточку собі на згадку, все. Включіть нам, будь ласка, його коментар до цього питання. Думаю, що так треба, мабуть, тому що є якісь бутові проблеми, дійсно треба їсти. Що касається нашої команди, то тут дивіться, яка річ. Люди всі творчі. І якщо нам потрібно зібрати якусь суму, ми не, як то кажуть, не кидаємо шапку по кругу, там не об'являємо якийсь збір коштів. Ми проводимо якесь щось наподобі стріма чи щось такого, що можна донатити. Це може бути живий якийсь імпровізаційний концерт, який ми хлопці проводили в Києві. Приходили безкоштовно люди, і кожному була можливість щось відправити. І за таке дійство ми збирали достатньо коштів, щоб закрити якусь проблему, яка існувала на цей момент для наших ЗСУ. Потім ми миттєво все придбали і поїхали відвозити. Це стосовно ЗСУ. От дивіться, тут ми бачимо з вами, ну я так розумію, що поєднання все ж таки благодійної діяльності, правильно, і волонтерства. Так. Оце поєднання. Ми знаємо і бачимо, скільки зараз проводиться благодійних всяких заходів. Ну там, Тіна Кароль дає там концерт там-то. Це, власне, її робота. Але якщо вона збирає кошти на ЗСУ, я підкреслю, збирає кошти, то вона таким чином, ну або будь-який інший артист, щоб мене там не звинувачував в тому, що я проти. Він що, одразу волонтером автоматично? Благодійником. Благодійником. Меценатом можна назвати, можна спонсором волонтерів назвати, але не волонтер. Він виконує свою роботу. От дівчинка, яка маленька, там на дворці, на театральній вулиці продає плетені браслетики для ЗСУ. Оце волонтер, це не її робота. Вона їх робить, вона їх продає за символічні кошти, і кошти приносить на Кропхаб. І у нас на 101-му приносить. У вас на 101-му постійно. Вчора 1600 торгували, позавчора 500 торгували. Дітків так само. Вони плетуть, ці приносять до нас, а інші зробили блокпост, діти, і просять кошти. Зробили так же саме організація наша, телефон залишили, щоб бачили. Показали, що ми купили сварку. Однім, другим на третій пол купили ліки за ці кошти. Все показали, чеки, все. Діти розказують, куди вони дівають гроші. Тож вони ще вважають себе волонтерами. Таким чином. Ну, бо нам вже треба виходити на якесь резюме програми. Ну, все, дивіться, далі. Я так розумію, що все, ну, як і всюди, залежить від людини. Якась людина обов'язково хоче щось отримати за свою роботу, в тому числі і матеріально. Я працюю, тому я маю розраховувати, і хтось таки піде на таку, скажімо так, ну, нехай це буде там, ну, угода якась, да, з кимось. Я готовий, але за гроші. Чи це вже волонтерська діяльність, це вже у мене велике питання. No. А будуть і справжні волонтери, які, ну, геть зовсім безкорисно це будуть робити, будуть. І які навіть образяться за те, що їм запропонують, як ви кажете, правильно? Будуть. Але такі ж люди, вони потребують хоча б нашого визнання, хоча б, да, таких якихось, ну, от, оті люди, які там багато, ну, скажімо так, багато жертвують, да, меценати, може їм можна віддячити якимось там, я не знаю, податковими пільгами, якимось там, там на рік, на два звільнити від чогось, там, якісь, можливо, преференції отримати від держави, як просто нематеріальну, але врешті-решт потім вона ж стане матеріальною, опосередкована, оцю, ну, спасибі сказати просто. Згоду. А знаєш, як нас з Тетяною можна помирити? Дуже просто.
От я зараз одне питання задам. А от якщо от таким людям, які у вас постійно працюють вже 8 років, якщо їм будуть зараз... Звідкись, я не буду конкретизувати, не можу конкретизувати звідки. Мабуть, з тих відсотків пільг по податкам, можливо, наприклад, чому б ні. Давати матеріальну допомогу, ви будете проти цього? Не прив'язану, хто скільки да, пропрацював там просто, да? От просто, апріорі, я навіть не можу сказати в цифрах, скільки це буде. От припустимо, от ми тільки що... Не примиримося. Ні, от тільки що прийшов... Навіть сама маленька, да? Подяка від хлопців, просто подяка, папер безкоштовний, подяка, да? І от троє жіночок давно зі мною там, наприклад, от сказали, хочемо визнати вашим дівчаткам подяку принести за те, що працюють. Трьох визнала, ну більше не можна. А п'ятеро такі ж самі, ну майже такі, уже другий-третій день вони просто ходять і йдуть. Значить, вона робила, їй подякували, мені навіть подяки немає, я не заробила. І я вже відчуваю, що треба було і тих трьох на ті подяки не дати. Тому що ну, зразу люди ну, зразу підуть. Або чесно. Всім, або нікому. Так? Або всім, або нікому. Я також маю визнавати, на якесь свято, там кажуть, десь нагорода якась, визнай. Я починаю, кого? І ті 8 років, і ті поряд 8 років. Вони стільки пожертвували коштами своїми, вони часу витрачали, вони то. І я от, ви хороші, а ви трошки менше, ви не такі. Все, люди образяться, завтра не під, просто вони підуть. А це більше половини, повірте мені. Давайте, приходите до якогось спільного знаменника. Ми маємо розуміти, що є якийсь, ну там, грубо кажучи, у нас є обласна військова адміністрація. Коли справа йде про заохочення, про сказати спасібки волонтерам, то вони ж знають, хто у нас на слуху, вони моніторять соцмережі. Да? Там же, звісно, знають. Тому зареєстрована Тетяна чи не зареєстрована, вона туди потрапляє, її запрошують. Я потрапляла, і так, і нагорода була у мені, нагорода, коли дізнали, що не зареєстрована. А тоді самі визнали, що ну а якщо зареєстрований, нічого не робиш, можна нагороджувати, а як не зареєстрована, а робить більше, то ні, то якось нечесно. То, звісно, нагородили. Ну, якось. Ну, це ж проблема була. Ну, вони ж кинуть, а ви ж не зареєстрований, а я кажу, а я не претендую. А вони, ну, тоді, скоріш за все, можуть мені нагородити там, за 8 років, скільки я зробила всього. Або звісно, в рамках визнали. Якихось територіальних одиниць, ну, наприклад, там, Кіровоградська область, правильно? Є місцеве самоврядування. Є або реєстр, або, там, ну, грубо кажучи, там, обласна військова адміністрація знає людей. Звичайно, що будуть такі, які будуть ображатися, але мені здається, що люди, які це роблять абсолютно на добровільних началах, отак, як Тетяна, так? Угу. То ображатися не мають, бо вони це роблять перш за все для себе, для своєї совісті, громадянської позиції і так далі. І щоб мати дотичність до нашої перемоги. Це ж саме головне. А є там чистолюбні люди, яким більше цього потрібно, то вже таке. Але хтось має все ж таки вести цю штуку. Да? Не обов'язково реєструватися, головне робити гарну справу. І тим, яким не потрібна матеріальна частина цього, так? Якщо вони не захотіли реєструватися. Ті, хто зареєструвалися, я так розумію, мають право на якусь там штуку, аби вони це тільки робили відкрито, прозоро і так далі. І дійсно платили за роботу, а не просто підставним. А якась система ще оцих... заохочень, не заохочення, добре, просто вір, подяки добре, якісь да, для тих людей, які навпаки образяться, якщо будуть давати гроші. Ми ж знаємо, що таких людей, да, слава Богу, у нас в країні дуже багато, які навпаки ображаються, то для них має бути якийсь, я не кажу там ордени, медалі, там грамоти і так далі, але я думаю, що потім якийсь волонтерський орден просто має бути запрошений. Він напрошується. Так, він просто він... має бути. Орден і медаль, хто там, ну, так. Ну, бо це супердіяльність, все одно, це люди деякі, ну, дуже дійсно багато. Ну, такий має 42-й розвідка, і 128-й, і 57-й, всі нагороди, всі від бійців, це самі дорогі нагороди, так, визнання від бійців. 42-га прийшла до мене на роботу, я стою, працюю, вони повісили мені нагороду, ми визнали. Друге свято, 128-ма приїхала, знову ж на роботу знайшли мене. За ці роки вже
майже з кожної часті, не претендувала і не мріяла про це, а вони визнали, бо... Тут мова йде навіть не про нагороди від частини, а про державне, на державному чи хоча б на місцевому рівні, рівні місцевого самоврядування, визнання вкладу волонтерів в перемогу. Тобто є військовий орден, орден Богдана Хмельницького, є трудові ордени, а повинен бути і волонтерський орден, мабуть. От як найвища... Яка ступінь волонтерського визнання да. Волонтерської діяльності, волонтерського вкладу в перемогу. Уже після перемоги, це ж буде класно. Да. Тому тим більше я думаю, що волонтери, які звикли в такому шаленому ритмі працювати і відчувати свій вклад і свою дотичність до великого цього руху, вони потім не зможуть зупинитися. За цей час, що ми сидимо, у мене вже стільки думок з вами розмовляє, там знаю, що треба вигружатися, збиратися, хтось щось привіз, а у мене бачите, отак 24/7. Бачите, як тонко нам натякають про те, що я сиджу, а сама думаю, що там уже стільки роботи, вже треба зробити. Дійсно, я дуже дякую нашим сьогоднішнім спікерам. Я думаю, що буде що прокоментувати нашим глядачам. Будь ласка, чекаємо ваші думки з цього приводу, в тому числі у всіх наших соціальних мережах. Тетяна Сила, Олексій Гора. Дякую. Чи мають, чи не мають волонтери отримувати винагороду за свою діяльність? Відкрите питання, але я думаю, що не тільки ми думаємо про те, що його треба врегулювати. Я думаю, що врегулюється, все буде гаразд, аби була наша перемога. До наступної зустрічі. Тема наступної програми. Чи можна гучно святкувати під час війни? Дуже серйозна тема, тому будемо чекати вас наступного разу. Щасливо!